про те, що відбувається, здавалося б, далеко від України, але, знаєте, світ і всі події у ньому абсолютно взаємопов'язані, і розуміємо, що те, що відбувається зараз у Судані, так чи інакше, потрібно відслідковувати. І тим цікавіше і дуже важливо для нас, як для журналістів, що наша аудиторія все більше цікавиться цими подіями. А що в Судані, власне? Хотілося б нагадати, що сили оперативної боротьби РСФ буквально до 2026 року мали б стати частиною Збройних сил Судану. Але от нині 2023 і досі точиться боротьба між цими мілітарними угрупуваннями. Так? Будемо про це ми зараз говорити із Юрієм Олійником, кандидатом політичних наук, експертом Центру досліджень Африки. Вітаємо вас, пане Юрію, слава Україні! Вітаємо, пане Юрію. Отже, давайте спробуємо зрозуміти, що взагалі відбувається зараз в Судані, тому що Судані, незважаючи на всі спроби оголосити перемир'я, його немає. Армія не може перемогти парамілітарне, за великим рахунком, угрупування, яким є оці сили швидкого реагування. Це ж за великим рахунком ополчення, такий собі суданський Вагнер. І виявляється, що суданська армія, яка воювала з багатьох регіонів з власної країни, з власним населенням, тим військом впоратися не може. Ну, тут слід почати з того, що насправді ми називаємо їх ополченням. Це дійсно спадкоємці того ополчення, яке було ще з початку 2000-х років, діяло на боці урядових військ вже колишнього диктатора Омара Башира, які здійснювали і геноцид в ряді регіонів Судану, і криваві чистки у війні проти Південного Судану, у західному регіоні Дарфурі. І вони роками мали оцей досвід, мали досвід особливих дій, з одного боку як ополчення, з іншого боку як такі організації проурядові, які паралельно з армією, разом з армією здійснювали поставлені операції. І зараз те, що відбувається, і закономірно, що вони мали володіють і технікою, і певним доступом до збройного ресурсу, ну і людський ресурс і фінансовий. По суті, те, що відбувається зараз в Судані, це лише один з етапів, якщо з внутрішнього аспекту дивитися, тої боротьби, яка триває з початку 19-го року, коли був після масових маніфестацій революційних, був відсторонений армією колишній диктатор Омар Башир, і, власне кажучи, з того часу почалось спочатку протистояння між армією, яка обіцяла вже скоро провести незалежні вибори, але так їх не проводила, і населенням, яке прагнуло демократизації, взагалі змін якихось суттєвих, як в соціальному плані, так і політичному. Згодом були там і напади на мітинги, згодом ці маніфестації зменшились, але з іншого боку постало протистояння всередині самої хунти між різними збройними групуваннями, які вже колись давно були при владі. І було кілька спроб переворотів. І, по суті, останній вагомий переворот, який був, частина армії відсторонила іншу частину від влади в восени 2021 року. До речі, це було за прямого сприяння Росії, оскільки попередня кліка хунти, мовно кажучи, стала дуже орієнтуватись на Туреччину, і були договори про закупівлю техніки, безпілотників у Туреччини, стала чинити супротив плану по розбудови давньої російської мрії, це бази на Червоному морі, місті Порт Судан, військової бази. Власне кажучи, здається, російський вплив повернувся. Але з огляду на те, що в 22-му році Росія вже через війну з Україною не має можливостей адекватно в інших регіонах зберігати свій вплив, місцеві також представники різних еліт намагаються шукати інші виходи, інших також союзників. І зараз знову починається вже всередині отої кліки, яка прийшла восени 22-го року, знову починається безпосередній конфлікт, який набув особливо гарячих форм. Це не є, попри ризик великий сповзання конфлікту, поки що це не є явище як такої повномасштабної громадянської війни, навіть немає вагомої підтримки окремих сил з боку окремих регіонів, які часто прагнуть до автономії, більшого визначення своїх прав. Вони населені окремими племенами, окремими етносами, особливо це Дарфуру стосується. Але
Поряд з цим, оці сили внутрішньосуданські, їхнє протистояння втягуються зовнішні актори. Передусім це Єгипет. Ми бачимо, що по суті це розгортання бойових дій почалося з того, що сили швидкого реагування, які орієнтуються більше на Росію і на Об'єднані Арабські Емірати, у союзі з східнолівійським генералом Хафтаром, вони, а уряд армії, центральної армії генерал Бурхан орієнтується на Єгипет. І Єгипту дозволили суданська влада побудувати базу, авіаційну базу в місті Мерве. Відповідно, проти цього виступили ці сили швидкого реагування, по суті, як заколотники в межах хунти. Багато є інсинуацій щодо цього, що, мовляв, це вплив велика перемога США, що США там зараз перетягує Єгипет з боку російського на бік, скажімо так, західний. Але я би не спішив з цими дуже швидкими рішеннями, тому що насправді і Єгипет грає свою гру у протистоянні внутрішньому з Об'єднаними Арабськими Еміратами, з якими, до речі, кілька років тому вони були в Союзі і, по суті, разом підтримували і генерала Хафтара, і окремих тих же самих і Судані сили, і разом чинили супротив експансії Туреччини в регіоні. Тобто вже тепер між собою вони з'ясовують певні відносини, але паралельно інші країни, сусіді, менш вагомі також втягуються в цей конфлікт. Ми бачимо, що втягується з півдня дуже сильно Ефіопія, яка вже більше 4 років у конфлікті з Суданом та Єгиптом щодо будівництва на своїй території дамби відродження, яка запущена на витоках річки Ніл, яка загрожує, по суті, продовольчій безпеці, водяній безпеці Судану та Єгипту. В них вже минулого року, позаминулого року, у зв'язку з конфліктом в самій Ефіопії, в штаті Тиграй, біженці переховувалися на території Судану, були зіткнення між ефіопською та суданською армією, і зараз вже прямо сили швидкого реагування при прикордонних територіях, вони опираються, є дані, що зброя звозиться з Еритреї, яка зараз виступає як союзник Ефіопії в локальних протистояннях. Тобто зараз конфлікт розгортається, з локальні актори навколо долучаються, але поки не сказали слово більш віддалені гравці, ні Туреччина не сказала повністю свого слова, ні Китай, до речі, який був стабільним союзником Судану і за часів Омара Башира, і донедавна разом з Росією залишався найбільшим покровителем суданських так само військових, попри спроби зналагодити відносини з Америкою. Тобто все лише починається, і дуже важливо для України, зокрема, орієнтуватись на традиційно наші інтереси і координувати свою оцінку ситуації з позицією наших союзників, таких як США, Британії і Туреччини, так і, звичайно, більш місцевих гравців, африканських, які є членами групи «Рамштайн». Насамперед, я кажу про Кенію та Марокко. Скажіть, яка роль все ж таки в цій історії з містом Мероя, Пригожина і вагнерівців? Наскільки взагалі Росія зацікавлена в суданському золоті? І що вона може ще зробити, щоб затримати свій контроль над золотодобувною промисловістю Судан? Ну, в принципі, вони дійсно останні 2 роки намагаються зайти також в Судан, який межує з Центральноафриканською республікою, яка є головною базою пригожинською зараз на території Африки. Вони хочуть зберегти свої позиції і зберегти шляхи експорту для цієї зброї. Тобто це, розуміємо, що з самої Центральноафриканської республіки навіть, чи сусідніх держав, того ж самого, дуже важко напряму десь виходити на російські бази чи в Сирії, чи далі десь ближче до її кордонів. І, в принципі, Судан залишався таким хабом посередницьким, тобто для авіаперельотів. І, звичайно, вони зацікавлені збереження контролю над певними над аеропортами, авіаційними базами, щоб непідконтрольно могли б експортувати цю
різну продукцію збиратися і вплив на місцеву владу, щоб їм не чинили ніяких проблем, і щоб російський вплив, який вони наразі представляють, він залишався тим фактором, який змушує місцевих гравців з ним рахуватися. Я думаю, що навряд чи вони зараз можуть дуже активно, з огляду на того, які сили залучені вже до підтримки сударського конфлікту, я не думаю, що роль вагнерівців буде зараз настільки вагомою. Але в точкових окремих операціях, я думаю, вони будуть робити і теракти різні, і окремі операції проти, скажімо, тих же лідерів опозиційних сил щодо тих сил, які вони підтримують, по суті, про владних сил. Бо була зараз, по суті, генерал Бурхан, центральна влада офіційно, неофіційно визнана, найбільш легальна, ніж його опоненти, зараз входять у клінч з тими ж вагнерівцями і з тою ж самою російським впливом. А в принципі, от там був Лавров у березні, так? Він міг домовлятися із цим лідером сил швидкого реагування Дагло про можливість путчу? Можливо, можливо. До речі, це ж не перший раз. Зараз кілька тижнів тому цей путч відбувся, або ще до цього. В кінці березня була ще одна спроба путчу, яка швидко нічим не завершилась. Було кілька багатьох військових, там кілька десятків арештовано. Тобто це вже готувалося. І я думаю, цілком ймовірно, що вже тоді, з огляду на останні місяці сповзання генерала Бурхана до альтернативних центрів впливу, пошук виходу з того клінчу, які загнаний російські союзники. Це і санкції, це обмеження маневру на міжнародній арені. Власне, саме з цим пов'язане і спроби Лаврова налякати знову владу, показати їхнє місце. Тобто намагались повторити досвід перевороту 21-го року, коли так само через погіршення відносин з раніше дружньою владою в Судані вони зробили успішний переворот. Ще одне запитання, скажімо так, з точки зору нашої української позиції наостанок. Буквально за кілька місяців тому ми чули, принаймні публічно, але скиглення очільника вагнерів із приводу того, що їм не вистачає боєкомплекту для того, щоб ефективно працювати. Почалася оця катавасія із російським Міноборони. З іншого боку, зараз CNN аналізує ситуацію і зауважує, що Вагнер постачає боєприпаси, відповідно ракети, до Судану. Чи можемо ми зробити висновок, що по суті Російській Федерації суданське золото зараз цінніше і важливіше, ніж ракети, які можна випускати по території України? Я би по-іншому сказав. Насправді, значить, ця зброя, вона набагато меншого, попереднього технічного етапу, ніж та, що застосовується проти України. Це один з факторів. Другий фактор – те, що насправді Пригожину відбувається певний колапс російської влади, розпад російської еліти. І те, що Пригожин зараз відкрито там виступає проти Генерального штабу, проти окремих представників Міноборони, це тільки верхівка айсберга. Насправді його оці бази, які є в віддалених державах, вони по суті вже все більше він частково грають автономну певну політику, в межах загального курсу, але грають автономно на місцях, які зможуть приймати рішення. І хоча ресурси їхні обмежені, і це зрозуміло, що не так просто якусь важку зброю там експортувати, це не якісь обмежені золото чи діаманти напряму через багато країн до Росії. Але на місцях вони, у них менше, звичайно, солдатів, скажімо, але більш досвідчені в них залишаються, ніж на Україні воюють, але на території України. Але все ж таки вони себе грають вже певною мірою санкційну гру і розглядають, можливо, це не як запасні аеродроми. В випадку проблем всередині Росії, аби змогли вони та афільовані з ними групи російської еліти змогли там зберегти свої активи і, можливо, навіть життя зберегти в цих державах, на певних базах. Дякуємо. Дякуємо, пане Юрію. Юрій Алійний, кандидат політичних наук, експерт Центру досліджень Африки.